Давай, Зубко. Давай, Зубко. Давай, Зубко. Давай. Давай, Зубко. Давай, Зубко. Following the contest of Matt 4, Jack Reeves, white, Barry McClellan, blue. Давай, Зубко. Свали гудалу. Стрэш гудиску, бе. Tell them that we're staying here because we need to see the clock. And we won't put them up. Hey, Catalasa. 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 Давай. Deixa ele no banco. Давай. Чому там нас їх купити? Ви тут понете його будемо? Ні, ми. Вертися, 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 вертися! Вертися, Живко, вертися! Вертися, Живко, вертися! Давай, Живко, звертися! Давай, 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 звертися! Ей, заклещу будемо! Много са мури. Няма, той каталяса виждава.